Пінчер – мініатюрний песик, батьківщиною якого є Німеччина. Тваринка цієї породи була виведена спеціально для полювання на щурів. Незважаючи на свої маленькі розміри, афенпінчери дуже відважні, тому з легкістю можуть захистити свого господаря. Особливість чотирилапих полягає в їхніх постійних мавпячих гримасах і комічних витівках. А ще афенпінчери полюбляють звук власного голосу, тому можуть подовго голосно гавкати. Єдиний недолік тваринок – це небажання залишатися на самоті, тому з ними постійно потрібно бавитися та оточувати увагою.